Звичайно, все залежить в першу чергу від того, як розглядати перебіг подій в сьогоднішньому матчі. Я можу, коментуючи перебіг подій, сказати, що ви самі бачили, поле було дуже незручним для гри. В цілому погодні умови спричинили ті обставини, що, можливо, команди не мали змоги повністю себе проявити на полі, але, тим не менше, що стосується нашого підходу до гри, нашої першопочаткової стратегії, якої ми дотримувалися, якої ми визначили та дотримувалися із першої хвилини матчу, я вважаю, що ми відпрацювали сповна, особливо що стосується з точки пошуку вільних гравців. Я вважаю, що сьогодні на полі ми зуміли задовольнити більшість із подібних пошуків вільних зон та вільних гравців поміж ними. І якщо оцінювати саме з точки зору, хто сьогодні все-таки більше здобув результату, я гадаю, що це важке одне очко, яке сьогодні здобули обидві команди. І сьогодні, в принципі, вони обидві можуть бути ними задоволені. Для нас це була складна гра, і в цілому я схильний вважати, що це одне очко, яке ми заслужили сьогодні, воно більше йде як в нашу скарбницю позитивних результатів. Вечір. Скажіть, будь ласка, Данило Сікан отримав пошкодження. По-перше, що з ним? І сам момент його пошкодження, він зіткнувся з голкіпером. І як ви вважаєте, чи суддя правильно оцінив цей епізод? Розбираючи епізод, який трапився саме у випадку з фолу з Данилом Сіканом, на жаль, я до кінця не зумів розгледітись саме, що трапилось той епізод. Коли я подивився саме у безпосередньо мить зіткнення, я вже помітив, як Данило лежав на полі. Якщо розглядати із загальної призми перебігу подій в матчі, ми втратили одного гравця, потім одразу також, як ви пам'ятаєте, вибув Конопля, і нам довелося заміняти його. Тому до 25-ї хвилини нас вже було вимушено використаних два слоти на заміни. Окрім того, враховуючи нереалізований пенальті на перших хвилинах поєдинку, звичайно, це зробило певний удар в цілому по ходу перебігу подій, і нам потрібно було шукати в собі додаткові ментальні ресурси, щоб вийти із ситуації, яка склалася. Якщо оцінювати безпосередньо рішення арбітра, я схильний вважати, що саме з цієї парадигми, що ми позбуваємося одного гравця, нам доводиться робити екстрену заміну, і як наслідок команда опонента не отримала жодного покарання. Як на мене, це не зовсім коректно, якщо керуватися правилами футболу та регламентом, який прописаний та існує. Однак не буду стверджувати саме, що стосується фолу, бо не встиг його розібрати. Можливо, це було дійсно серйозне ушкодження, можливо, лише невелике ігрове зіткнення, яке завершилося не надто вдало для Данила, на жаль. Що стосується безпосередньо Данила, завтра будемо бачити вже детальніше, можливо, він, що саме він зламав, можливо, ніс, можливо, якусь іншу частину обличчя, але можу запевнити, що від сьогоднішнього зіткнення гарнішим він не стане. Сьогодні команда лише зробила один удар у площину воріт. Чи є якісь переживання через те, що так мало шансів прямо на ворота створили сьогодні, чи ні? Preoccupation about the future ongoing games, maybe it will somehow influence our games that we will have in the future. You like statistics? Подобається статистика? I don't. Мені? That's the answer of your question. Це відповідь на ваше запитання. Ще питання?